І про варіанти розвитку подій говоримо із гостем студії Сергій Таран, політолог. Добрий день, пане Сергію. Вітаю вас. Скажіть, що по суті дала оця вчорашня відставка Азарова? Вона принаймні показала те, що з цією владою, якщо не можна починати говорити, то принаймні є натяк, що це можна колись буде зробити. І от зараз, коли є відставка Азарова, це дало можливість принаймні почати розмову про те, щоб створити уряд, який би не був політично заангажований, але принаймні трохи зняв напруження в суспільстві. Оскільки з однієї з фундаментальних вимог тих людей, які стоять на Майдані, була саме відставка уряду. Головне, що це дало можливість уникнути того силового сценарію, який планувався, і це ні для кого не секрет, і кілька днів тому, і буквально ще позавчора в Україні. От ця відставка, вона дала натяк громадянам, що, можливо, силового сценарію не буде. І це також сигнал міжнародній спільноті, що силового сценарію не буде. Це, звичайно, ніяка не перемога, і взагалі це не є компроміс. Це є просто початок, можливість про щось говорити. От, власне, як тільки відставка відбулась, почали про щось говорити. І центр рішення, вирішення питань перемістився з вулиць в Верховну Раду. От це завдяки цій відставці. А хто ця людина, яка має сісти у крісло Азарова для того, щоб якось уникнути подальших конфліктів? Ви знаєте, що два варіанти розглядаються. Один варіант – це те, щоб, як натякає влада, що могла б всю відповідальність на себе взяти опозиція, але мені здається, що це блеф, тому що ніхто зараз опозиції не буде віддавати повністю Кабінет міністрів, тому що це включає і фінансові потоки, і силові структури, а без фінансових потоків керувати економікою неможливо. Тому опозиція, напевно, ще не зможе взяти на себе Кабінет міністрів, принаймні за нинішніх умов. І це якось буде сприйматися погано, якщо не вирішиться ще питання щодо амністії тих, хто був у зіткненнях з міліцією репресованих, в тому числі з долею Тимошенко. Опозиція поки не може це взятися. Тому, швидше за все, буде розглядатись варіант технічного Кабінету міністрів, де буде погоджені основні фігури, ну, наприклад, прем'єр-міністр, можливо, навіть силовик, в кращому разі, міністр внутрішніх справ. Можливо, що буде погоджений певний, наприклад, фінансовий блок. І це не буде політично забарвлений уряд. Це буде такий квазі-нейтральний уряд. Основна інтрига полягає в тому, чи зможе Янукович утримувати контроль над силовиками, над прокуратурою і над більшістю в Верховній Раді. Якщо він і далі буде утримувати контроль, то, в принципі, склад Кабінету міністрів не має особливого значення, тому що всі важелі впливу залишаться в руках Януковича. Якщо ж у рамках створення нового Кабінету міністрів будуть досягнені умови щодо поступової переформатування влади у бік парламенту, то тоді склад Кабінет міністрів буде щось значити. Тому що Кабінет міністрів – це теж буде орган, де будуть ухвалюватися реальні рішення. Відповідно, і фігури до цього Кабінету міністрів будуть долучатись відповідні. Тому що одна справа для будь-якого політика – іти в Кабінет міністрів, де нічого не вирішується. Інша справа, коли там будуть ухвалюватись рішення, які матимуть значення для життя країни. Ну добре, дивіться, просто опозиція вимагала відставки уряду. Ось вам, будь ласка, відставка. Що далі? Які далі вимоги? Якби ця відставка, вже багато разів ми про це говорили, якби ця відставка відбулася кілька місяців тому, ну напевно, не сталося, що... так не сталося. Маємо те, що маємо зараз. А зараз ми зайшли далі. Зараз ми зайшли далі до того, що в країні загинули люди, відбуваються політичні репресії. Зараз ми вже дійшли того ступеня, коли от просто так відставити уряд, напевно, що буде мало. Треба дати гарантії, щоб як мінімум припинились репресії. Як мінімум. А як максимум створені інституційні умови, щоб вони в принципі не могли бути. Ну, наприклад, конституційна реформа, хоча це процес довгий, але він має початись. Тому, якби відставка відбулася кілька місяців тому, то справді це фактично було би те, що хочеться опозиція. А зараз навіть уже не опозиція хоче, а от громадяни, для них відставка Азарова була, ну, приємно сприйнята, але це далеко не те, що після цього всього, що відбулося за останні місяці, хочуть люди на Майдані. Чому опозиція забула взагалі про вимогу номер один – відставку президента? Я думаю, що не забула. Але я думаю, що для опозиції надзвичайно важливо показати результати своєї роботи і результати оцих от мирних перемовин, які з'явились, на які шанс з'явився в останні два дні. А починати перемовини з відставки президента, ну, абсолютно нема сенсу. Тому що для Януковича відставка президента – це означає
не просто кінець політичної кар'єри, невідомо, що з його особистою свободою буде. Тому очевидно, що опозиція починає перемовини по тих місцях, де можна домовитись. От, наприклад, амністія. От можна домовитись? Напевно, що можна. Напевно, що ще якісь кроки по створенню комісії конституційної. От коли це буде створено, коли на це будуть створені передумови, і коли будуть досягнені передумови щодо того, що новий кабінет міністрів сформується, більш-менш нейтральний, тоді можна просувати ті речі, які принаймні зменшуватимуть владу Януковича. А зараз з цього просто для опозиції нема сенсу працювати. І я думаю, що ще один напрямок перемовин, який зараз відбувається, про який менше говорять, очевидно, що опозиція пробує домовитись і на те, щоб гарантувати можливість прозорих виборів, в тому числі президентських виборів майбутніх. Це переформатування і ЦВК, і, можливо, можливість участі опозиціонерів у виборчій кампанії президентській. Адже багато говорили про те, що деяких опозиціонерів будуть знімати з виборчої кампанії. От якщо опозиція отримає чіткі гарантії і бачення того, що президентські вибори можуть відбутися в 2015 році, і вони будуть чесними і прозорими, ну хоча б відносно, тоді, можливо, і вимога щодо дострокових виборів президента буде, ну, якщо не знята, то принаймні відкладена. І, до речі, такий варіант, напевно, би підтримувала міжнародна спільнота, тому що міжнародна спільнота, вона завжди прагне стабільності. Після переговорів, які були на Банковій між опозицією та президентом, чи не втратили люди, які стоять на Майдані, довіру до лідерів опозиції? Поки що ні, тому що вчора відбулася відставка уряду, яку всі очікували. Поки що зараз відбуваються перемовини щодо амністії, тому такого ще немає. Але ви абсолютно праві, це те, що саме головна проблема перемовин, які зараз відбуваються, це колосальний дефіцит довіри між усіма. Як між владою і опозицією, тому що владі ніхто не вірить, бо вона звикла говорити з опозицією мовою «розвілі котят», так і з боку, звичайно, немає довіри і до опозиції, з боку влади, бо влада переконана, що опозиція мало контролює Майдан. І останнє питання, дуже коротко, якщо можна, кого особисто ви бачите наступним прем'єром? Я думаю, що це має бути технічна людина, яка працювала у попередніх урядах, уже має досвід, яка не викликає заперечень жодної з сторін і не є гостро заангажована у політичну боротьбу, в тому числі, можливо, наступну президентську кампанію. Ви таку людину знаєте? Ну, це можна взяти будь-які прем'єр-міністри, які у нас були досі. Взяти список, і цього буде достатньо. Звичайно, розглядаються інші фігури. Ну, але ви мали можливість, але обійшлися без прізвищ. Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Таран, політолог. Говорили про варіанти розвитку подій в Україні.